Сайт «Водометр» був створений 2 роки тому як база обіцянок політиків. Ми хотіли зібрати якомога більше політичних обіцянок від чиновників, депутатів, міністрів і стежити за їх виконанням, аби вони не забували про те, що вони таке обіцяли, і аби слова їхні не різнилися від діла, власне. От, і ми зібрали доволі велику базу із 4000 обіцянок. Зараз ми намагаємося, крім профілю відстеження обіцянок, ще й актуалізувати якісь там теми, писати статті по відстеженню обіцянок по політичній відповідальності. От. Ну і розраховуємо на співпрацю з іншими громадськими проектами. Хотілося б, по-перше, побачити одне одного, познайомитись одне з одним, послухати, які проблеми в кого є, тому що контролем за політиками займається не лише «Водометр», а дуже широке коло організацій, як в Києві, так і в Чернівцях. Ну і послухати, які проблеми, власне, є у цих проєктів, коли вони намагаються достукатись до влади, і як можна їх разом вирішувати, чи потрібно їх разом вирішувати. Пропоную провести дискусію сьогодні на тему, як можна об'єднати зусилля громадських організацій, організацій, які здійснюють моніторинг влади, проводять контроль за діяльністю влади, а також медіа, журналістів, які також цим цікавляться. Мета цього круглого столу полягає в тому, щоб запропонувати реальні механізми, як можна консолідувати це середовище. За 66 років життя я чув багато обіцянок політиків, виконано лише одне, і то не в Україні. Президент Білорусі Лукашенко сказав після обрання: «Білоруси будуть жити плохо, но недовго». Це виконано. І в зв'язку з подібними речами переважна більшість українців не звертає уваги на обіцянку політиків. Дивляться, все більше людей дивляться на конкретні речі. І коли в нас постає питання про взаємодію громадських організацій і преси, шкода, що було слово, вона вже мусила бігти, я за нею бігу. Саме газета «Версії», вона має такий досвід, розкрутивши оцю всю історію з «Обленерго», яка далеко не завершена, і я боюся, що от-от прийміть закони не для споживачів, а для монополістів. Але все рівно треба боротися. І чим сміливіше будуть братися за цю справу журналісти, чим більшу допомогу їм надаватимуть громадські організації, тим більше шансів, що десь, може, в наступному житті, я маю на увазі після цієї влади, ми чогось зможемо і